Військовики Луцького прикордонного загону, котрі з дня на день вирушать у зону антитерористичної операції, почуватимуться там куди безпечніше, ніж колеги з попередніх ротацій. Річ у тім, що на схід разом з ними поїдуть подарунки від благодійного фонду «Патріоти Волині». Це тепловізор, захисні тактичні окуляри, сучасні радіостанції та аптечки. Необхідне на війні спорядження зеленим беретам вручили в офіційній обстановці просто на плацу військової частини в рамках соціальної ініціативи «Бережи життя солдату», яку ще в травні 2014 року започаткували народні депутати Степан Івахів та Ігор Єремєєв. Повірте, для мене, для моїх помічників велика честь, коли до нас звертаються солдати, які їдуть, які вже були і приїжджають, щоб ми могли теж допомогти і прикластися хоча б тим, що ми можемо, нашій армії. Кулеметник Андрій матеріально-технічне забезпечення армійців вважає достойним. Хлопці мають уніформу, зброю, спецмашини, пройшли певний вишкіл. Втім, потреба у модернізованому приладді все ж була. Нині, отримавши його з рук небайдужих, захисники вітчизни певні, виконують найскладніше завдання. Ми рахуємо, у нас забезпечення на високому рівні, досить на високому. Бронежилети, каски, мундирування досить на високому рівні. Хлопці готові, хочуть їхати. Крам, подарований благодійниками, заледве вміщається на трьох столах. Самих лише аптечок – 50 штук. Їх наповнення вражає. Це в нас еластичний бінт, жгут для остановлення кровотечі, так, ножниці для різання, я так зрозумів, бінта, також трубки. От. Перев'язочна косинка, от, комплект, я так зрозумів, комплект обезболюючого, бінтів. Про тактичні окуляри та радіостанції, яких, до речі, передано 10 комплектів, мова окрема. Перші захистять очі бійця навіть від осколків крупнокаліберної зброї, а ось засоби зв'язку, презентовані фондом, неможливо прослухати зі сторони. Відтак можна планувати заходи, не боячись зливу інформації. Ще одна вкрай необхідна на сході річ – тепловізор. Він настільки портативний, що вміщається на долоні, хоча може бити на дистанцію до 5 кілометрів. Значить, за допомогою даного тепловізора можна вночі наблюдати за рухом противника, також він дає змогу виміряти відстань до противника. Тобто вночі це дуже, дуже такий прилад ефективний і дуже, сказав, потрібний. Допомога фонду «Патріоти Волині» луцьким прикордонникам не остання. Його працівники попрохали армійців вже найближчим часом визначитися із необхідним. То ще до Нового року погони можуть отримати подарунки на десятки тисяч гривень. Я хочу дуже подякувати всім волонтерам, які нам допомагають непосередньо нашій кандидатурі. Я думаю, та допомога, яку ми отримуємо, вона піде на військовослужбовців, допоможе при виконанні наших бойових завдань на східному кордоні. Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!